50 творів мініатюр та поезії, понад 150 малюнків і більше 200 поробок, виконаних в різних техніках. Таким є багаж цьогорічного районного конкурсу «Христос Воскрес! Воскресне Україна!». Великодня тематика безмежна для дитячих мрій і фантазій, втілених на папері, у вишивці, м'якій та глиняній іграшці, в роботах із деревом, бісером, нитками, тканиною. Ця робота виконана в техніці декупаж. Це справжні яйця, котрі видувалися. А також тут застосована техніка канзаші. З неї вироблені ось ці листки. І робила я її дуже довго. Цю роботу робили ми втрьох з моїми подружками. Ось одна зі мною, її звуть Олена. Ангела ми вирішили зробити, тому що це символ Великодня. І нехай він зігріває всі душі та серця наших українських дітей. З виставки кращих витворів дитячої творчості починається свято Великоднього піднесення і світлої радості, яке проходить на Кремінщині за ініціативи районної державної адміністрації та районної ради. Це спільна робота влади і духовенства над тим, щоб наші дітки були добріші, були терпиміші один до одного, берегли один одного і Україну, звичайно, бо це немало важливо. І дивлячись на ці поробки, з якою душею, з яким серцем вони це робили, мене це дуже радує, що не тільки дітки, а мабуть і дорослі приймають участь. І ми таким чином від дітей переходимо до більш дорослого покоління у національно-патріотичному вихованні і у любові до ближнього, саме головне, і до нашого Господа Бога. У проведенні Великоднього конкурсу організаторів активно підтримує церква, вбачаючи у популяризації християнських цінностей перспективу духовного розвитку підростаючого покоління. Христос воскресе, дорогі жителі Кремінщини! Сьогоднішні дні – це дні праздника Святої Седмиці, в якій вспоминається таке світле торжество, воскресіння Христова. Вот. В связи с этим в нашем районе проводится вот уже 11 лет такой праздник, когда дети своими трудами вот, показывают свою любовь именно к этому празднику и к воскресшему Христу. Церковь, конечно же, всегда поддерживала и поддерживает это начинание доброе. И это служит именно к тому, чтобы дети воспитывались в христианских добрых традициях, и к им прививалась любовь, уважение к старшим и все то доброе, чем богат наш народ. Хочется также поздравить всех вас с этим праздником, светлым праздником, в котором первыми и кульминационными словами являются слова радости. Господь первое, что сказал, приветствуя жен-мироносец, это радуйтесь. Поэтому желаю всем вам радости в эти светлые праздничные дни. Для творчого польоту і підготовки робіт до конкурсу його учасникам дається певний час. А завершальним дійством цього заходу є урочиста церемонія нагородження переможців. Дипломанти в усіх номінаціях та вікових категоріях приймають вітання від перших керівників району, духовних отців і військових. Я дуже дякую за запрошення на таке свято. Дітки дуже постарались, бачу тут такий креатив у них. Ну і, звісно, якщо нам подарять деякі з цих подарунків, ми обов'язково передамо до підрозділів Збройних сил України. І я думаю, вони будуть зігрівати серця наших бійців. Підтримка творчо обдарованих дітей, національно-патріотичне виховання молодого покоління, колективна творчість дітей і батьків. Усі ці складові і є головною метою конкурсу, що яскравою подією прикрашає світлу Великодню Седмицю.